нас відбувався тренінг по зупинці кровотечі. В цьому тренінгу кожен може взяти участь в цьому тренінгу, тому що він дуже є активним, дуже важливим, особливо в час війни. Зазвичай ми ділимо наші команди на дві групи. Спочатку всі отримують лекційний матеріал, де дуже детально описуємо, в яких випадках може відбутися критична кровотеча, які ознаки є критичної кровотечі, як можна накладати правильно турнікет, як тампонувати нашу рану, які місця підходять для того, щоб можна було рани тампонувати. Після цього наші учасники мають практичні станції. На цих практичних станціях вони поділяються на дві такі підстанції. На одній підстанції учасники вчаться накладати турнікет, вивчають, як це правильно робити, на яких ділянках тіла, які потрібно турнікети накладати, як швидко. І вчаться це все робити практично. А друга станція у нас, вона по тампонуванню ран. І ми теж вивчаємо, яким матеріалом можна тампонувати рани, що є ознаками критичної кровотечі, як довго нам потрібно тампонувати рану, залежно від матеріалу, яким ми тампонуємо. Також учасники пробують на практиці затампонувати різні рани і вчаться накладати ізраїльський бандаж для того, щоб зафіксувати нашу тампонаду.